Мільйони жертв, які не пережили голод, діти та дорослі, яких вбивали за пшеничне зернятко, голодні смерті і братські могили заморених. Усе це реалії 1932-1933 років. Реалії, які радянська влада приховувала від усього світу, і під прикриттям розкуркулення забирала останні хартів українців. Щороку в четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять про людей, яких вбив голод. У 2006 році офіційно визнала Голодомор Верховна Рада України, назвавши його геноцидом українського народу. Дослідники досі сперечаються, яка точна кількість жертв голодомору. Все це через те, що у розпал голоду на місцях забороняли фіксувати реальну кількість смертей. Також існувала заборона записувати причину смерті як голод. Тому в актах вказували від тифу. Виснаження від старості найбільш науковою доведеною цифрою вважають 3,9 мільйона людей. Але є історики, які переконують у тому, що цифри значно більші. Так в інституті національної пам'яті припускають, що загиблих в Україні близько 7 мільйонів. Щороку, в час вшанування жертв голодомору, в українських містах і селах правлять молебні. Цьогоріч, 27 листопада, о 16-й годині традиційно відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Та акція запали свічку пам'яті засвітити вогники, вшановуючи мільйони вбитих голодом, кожен може біля відповідних місць пам'яті у своїх містах і селах або у вікнах своїх осель.